У будинку по вулиці Кондратенка поряд із залізничним вокзалом протікає дах. Пан Сергій мешкає на останньому 3-му поверсі. Говорить, щоб завадити потопу взимку самотужки, щищає сніг з покрівлі. Зимою замітає там снігом і вкривається весь чердак снігом, а потім при потеплінні виростає і тече по стінам. Замика проводку, тече по цьому, де провода йдуть, воно протікає. Як сказати, вже криша негодна. Мешканці будинку кажуть, неодноразово звертались до міськвиконкому, зокрема до профільного заступника міського голови Олексія Чебурка. Виявилось, будинок включений до програм розвитку ЖКГ не лише на 2019, а й на 2018 рік. Проте, коли саме ремонтуватимуть дах, ніхто не відповідає. Він відповів, що буде вирішувати будуть депутати, будуть розпоряджати, залишайте звернення, будуть вирішувати депутати розподіл грошей. І все буде вирішено. Коли вдруге ходили, значить, сказали, що вже гроші виділені. Наш будинок включений в цю програму, але до діла не дійшло. Укром поблизу залізничного вокзалу опікується депутат Київської районної ради, представник команди Андрія Матковського Володимир Запара. Розповідає, на ремонт покрівлі будинку уже навіть проект розробили, а починати ремонт не поспішають. Практично весь мікрорайон ми заасфальтували. І ремонти капітальні, і поточні в багатьох будинках, як покрівель, так і трубопроводів. Але оце у нас якийсь багатостраждальний будинок, шиферна покрівля, згнили повністю стропила. Ситуація критична, тому що задуває дуже багато вітру. Депутат міської ради Андрій Матковський зустрівся з мешканцями будинку. Розповідає, не поспішають ремонтувати не лише цей будинок. Таких у Полтаві майже 50. Програма ЖКХ в цьому році провалена. І провалена вона не того, що немає грошей. Депутати міської ради виділили майже 1 мільярд гривень на програму ЖКХ. Але можу відверто сказати, що наші колеги, це депутати і партія «Рідне місто», яка сьогодні відповідає за житлово-комунальне господарство, вони вважають, що такі будинки люди мають самі ремонтувати. Вони кажуть, що якщо ви купили квартири, будь ласка, ремонтуйте і свій будинок. На думку Андрія Матковського, спочатку потрібно привести будинки до належного стану, а потім створювати ОСББ. На жаль, ті пенсії, ті заробітні плати, які сьогодні мають українці, мають полтавці, не дозволяють їм самим вирішувати ці питання, ці проблеми. Тому, на мою думку, було б справедливо, якщо б міська рада, маючи завдяки децентралізації такі більше 3 мільярдів бюджети, ми маємо, як і раніше, виділяти кошти, маємо крок за кроком ремонтувати такі будинки, де живуть наші люди, ремонтувати дахи, під'їзди, мережі в підвалах, а потім тільки пропонувати людям створювати ОСББ. Наша команда тому і пішла в опозицію, тому що нам, скажімо так, не по дорозі з тими людьми, з тими партіями, які обдурили в цьому році полтавців. Я по-іншому не можу сказати. Наша фракція ні в якому разі не проголосує бюджет на наступний рік, якщо в цьому бюджеті не буде поадресна програма всіх будинків, які мають бути відремонтувати. Мешканці будинку планують піти до міськвиконкому та вимагати ремонту покрівлі.